Волонтери, які опікуються безпритульними тваринами, як правило, влітку бідкаються. Воду, яку вони ставлять для них, виливають. І ще нарікають, що мешканці будинків іноді умисне викидають ємкості з водою. Ті, хто начебто турбуються про чистоту прибудинкових територій, як правило, обурено попереджують, щоб не засмічували двір у такий спосіб. Хоча вода у посудинці зазвичай у використаній ПЕТ-пляшці насправді чиста і прозора. Отже, необхідність напувати у спеку тварин ніяким чином не шкодить людям, які тут проживають. Жарку погоду, яка зараз, які жаркі дні зараз настали, важко переносити і людям ці спекотні дні, і таку жару, ну, і нашим друзям, нашим молодшим, нашим братям. Тому ми робимо все для того, щоб ті тваринки, які знаходяться не в притулку, а які знаходяться зараз на території міста в житлових кварталах, які вже пройшли реєстрацію, також відчували нашу турботу. Люди, які надають собачкам допомогу в харчуванні, і особливо зараз всю жару потрібно нашим тваринкам також і надавати водичку. Мови про те, що знімати і не виставляти таких кормушок для чи ємкостей для води, не було таких вказівок, а навпаки, ми звертаємося до наших двірників, прибиральників, працівників нашої галузі, щоб надавали можливу допомогу тваринам, щоб перенести цю спекоту. І ті люди, які десь мають таку можливість, звертаємося до них, щоб вони також підключались до цього, щоб тваринки перенесли ці жаркі дні. Місто у спеку вмивається під вечір рясним дощем. І калюжі – це іноді єдина можливість напитися чотирилапим. Та знайти калюжі тепер непросто. Гарні майстри рівненько виклали бруківку та асфальт, не залишивши цього шансу тваринам. Дуже важливо зараз проявити чоловічі качества і пожалеть тих, которые себя защитить не могут. Люди, если у вас есть что-то человеческое в душе, хоть налейте воды сейчас, покормите, если можете, чем можете. Будьте человечными. Мы научились летать в небе, как птицы. Мы научились в море плавать, как рыбы. Давайте научимся на земле жить, как люди.